Шостий міжнародний фестиваль-конкурс дитячої та молодіжної творчості «Вавельські скарби» Краків зустрічав гостей гарною погодою, гори, аквапарк, екскурсії та відпочинок. Ось що розповідають учасники зразкової музично-драматичної студії «Теремок» про свою першу подорож на міжнародний конкурс. В Польщі ми були 5 днів, якщо не вважати ті дні, коли ми туди їхали. Мы были сначала где-то дня два в Закопане, потом мы поехали в Краков и из Кракова уже начали ходить домой. Когда мы поднялись в горы, очень было красиво. На горах лежал снег. Мы только с коллективом ездили, ну, да, мы с киевскими подружились, мы песни пели в автобусах. Ну, было прикольно, если честно. У жанрі театр було декілька виступів, але саме актори Білгород-Дністровського сподобались членам журі більш, ніж інші. О, ми всі були в восторгі, тому що багато їдуть в перший раз, і всі хвилювалися, не знали, як взагалі, де, коли. У нас був вже підготовлений спектакль, нам треба було там відрепетувати, немного щось підкоректувати. Но самое, наверное, страшное было, это когда мы вышли на сцену, просто половина позабывала слова, и это было настолько страшно, тебя все смотрят, незнакомый город, сцена, но когда ты уже сказал первую фразу, ты уже ну, настолько понимаешь, где ты, что ты делаешь, что просто уже все уходит. Музично-драматична студія «Теремок» відома не тільки в Акарманії, адже юні артисти беруть участь у різноманітних фестивалях та конкурсах, які відбуваються не тільки в Україні, а й за її межами. Цього разу відвідали Польщу. Конкурс як самоцель не ставився. Тут дійсно для дітей дуже багато було впечатлень від екскурсій. Ну, перше, коли ми приїхали в Закопане, ці гори, мы, конечно, сначала вечером их не увидели, но утром рассвет был. Даже фотографии есть, какой прекрасный рассвет, как в сказке. Дороги, все зеленое, цветы, просто попали в другой мир. И, конечно, организатор поездки постарался сделать так, чтобы дети увидели массу всего того прекрасного, которого мы в злободневной жизни, так сказать, не видим. Як зазвичай, в дорозі не обійшлося без форс-мажорів. Про них пригадують з посмішкою. По приїзду ми 4 години стояли на дорозі, була пробка, аварія. Ми встали, ми опаздывали, і це теж не було помехою. Ребята ворвались, влетели, ми переоделись і швидко стояли в очереди, бігом, щоб свій номер не пропустити. І, звісно ж, настраювалися. И мы не думали, как нас принимают, мы каждый творчески подготавливался к тому, зачем он сегодня приехал. У цьому складі 16 діток віком від 11 до 14 років. Акерманці представили на конкурсі обрядову виставу «Андріївські вечорниці». Несложне произведение. Ми пишемо самі, от Галина Григорьевна, ми пишемо самі, підбираємо під дітей. Програма не вибирається, програма готується... Вообще готовится год, нарабатывается техника, ну, может, одно-два произведения. Спектакли – это не халтура, я не люблю халтурные варианты. Для того, чтобы показать себя, научиться чему-то, конечно, обязательно нужно ездить, потому что, собственно, высоко вариться, ну, это не есть правильно. Нужно видеть свои ошибки со стороны, видеть свои положительные, отрицательные какие-то моменты, а для этого, конечно, поездка это дает. Керівники студії виступом своїх вихованців задоволені і вважають, що ця перемога – великий аванс. Бо задля здобуття результатів трупи середнього та старшого віку на цей склад чекає багато роботи. Ребята виступали останніми, це нам завжди везе, Теремок завжди останній, чому-то в конкурсних програмах. Але це теж не помішало усталість. Ребята виступили добре. Ну, на тот уровень, который был подготовлен, куражно выступили хорошо. И даже не ожидали мы награждения, думали, что мы будем тоже на награждении последние. Валентина Григорьевна, Галина Григорьевна были еще в коридоре, и тут слышу вопли такие, мои дети бегут, первое место награждения пошло быстро, это было уже 11, пол 11 ночи.
Вот, и ребята получили первое место. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.